Український травень багатий на знакові дати. Ось як і цього тижня у четвер. Третій четверг травня кожного року від 2006-го. Всесвітній день вишиванки. Це той рідкісний випадок, коли свято виникло з низів. Адже саме такі студентці, як вона, з Чернівецького університету, Лесі Воронюк, яка сиділа поруч із Ігорем Житарюком. Який майже постійно кожного дня ходив у вишиванці. Як я. Прийшла ідея. Одного дня прийти в університет, усі одягнувши вишиванки, і долучились навіть викладачі. За кілька років свято сягнуло загальноукраїнського рівня і швидко набуло всесвітнього значення. Тому що не лише українська діаспора, а й прихильники України, українських традицій і культури почали 3 четверга травня вбиратися у вишиванки. До цього свята 3 дні. Це 446-й день страшної війни. Забагато горя, смерті, сліз, руйнувань. Саме тому ми звертаємось до вас, нагадуємо вам. Достаньте з шафи власні вишиванки, виперіть, випросуйте кому потрібно та одягніть одвічне вбрання українське уже у цей четвер. Хай проклятий ворог злякається нашої радісної усмішки на тлі неповторних сакральних мережів української вишиванки. Так, як посміхаються та радіють студенти та вчителі нашого коледжу, які готуються до цього свята. Пам'ятайте! У четвер пароль! Вишиванка!